Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами я, пастор Олександр Одинець, з відкритою Біблією в одноіменній телепрограмі. Хочу прочитати епіграф із Слова Божого, про який ми сьогодні порозважаємо, а будемо говорити про взаємини між християнами, про стосунки між людьми. Будемо говорити про те, що є дуже важливо і що часом ми нехтуємо і не розуміємо. Отож, читатиму із послання святого апостола Павла до Галатів, із 5 розділу написано такі слова. «Бо весь закон, 14 вірш, в однім слові міститься – люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного». Любі брати і сестри, часто ми не розуміємо значення того, що ми маємо один до одного, наші взаємини. Часто ми думаємо, от я і мій Господь, і сьогодні особливим чином, і я вдячний Богові за те, люди почали шукати близькості з Господом. Саме близькість з Богом, саме помазання Святого Духа, саме сповнення Святим Духом, саме пізнання більше безпосередньо особистості Бога і зближення з Ним дає нам більше розуміння Його характеру, Його волі і так далі. Але коли Ісус питав у Петра тричі, чи любиш ти мене, Петре? Ви знаєте, Бог сьогодні питає тебе, любий глядачу, чи любиш ти мене, любий друже? Петро III казав «так». Він зніяковів, і якось йому було не по собі. Чому? Аж тричі Ісус питає в нього про це. І тричі Ісус сказав йому «що?». Він не сказав «ну то давай обіймемось, ну то давай поцілуємось, ну обійми мене на 3 боки, 3 рази, бо ти мене так любиш, Петре». Він сказав «якщо любиш, то йди і зроби те, що є невід'ємною частинкою наших стосунків з Богом. Йди й послужи людям. Якщо ти любиш Бога, якщо ти шукаєш помазання, якщо ти шукаєш Його присутності в твоєму житті, близьких стосунків, ходіння під Його славою, під Його покровом, під Його захистом щодня, якщо ти шукаєш великої сили в Господі, тобі потрібно звертати увагу на твої взаємини з навколишніми людьми. І є кілька вимірів твоїх взаємин. Є взаємини самого з собою. Другий рівень – це з близькими, з хатніми, хто живе з тобою. І з родичами, з дітьми, з жінкою, з чоловіком, з батьками, з онуками, з родиною. Є взаємини на роботі, де ти працюєш, в твоєму трудовому колективі. Це інший вимір взаємин. Це невіруючі часом люди. Є взаємини в твоїй домашній групі, куди ти ходиш, і в твоїй церкві, між людьми з тої церкви, між членами тої церкви. Є взаємини з твоїми служителями, які служать твої, з твоїми лідерами, з пасторами, які служать твої. І це теж особливий пласт стосунків. Є взаємини з суспільством, з державою, і ми теж маємо ці взаємини, ми не втічемо від них. Все це різні виміри. Але Бог мав на увазі, що дуже важливим є те, як ми упорядковуємо свої стосунки з членами в тілі Христовому, тобто в церкві. Дуже важливо всі ці рівні взаємин. І в родині, це ж правда так важливо. Але як ми ставимо, позиціонуємо себе у церкві, куди ми ходимо? І ви знаєте, що я дослідив і маю велике откровення. Запам'ятайте його на все життя. Дуже важливо. Наш духовний успіх, наша сила і помазання, наші дари, сила демонстрації дарів Святого Духа через мене, через тебе, вона залежна від атмосфери взаємовідносин в церкві, в якій ти є. Здавалося б, що є спільного? Що є спільного в силі Божій, в дарах Божих, які діють через мене, в чудотворінні, чи в силі класти руки, зцілятимуться хворі, і з тим, чи дружу я з людьми, чи ні, і в якій мірі? Виявляється, Богу це важливо, і Бог це пов'язав разом. Виходить так, що від того, який духовний настрій, яка атмосфера в церковній громаді, в тілі Христовому, і залежить бажання Бога проявляти свою славу, свою силу, свої чудеса і знамення в тій громаді. Бог спускає свої чудеса, свою славу, своє помазання на добрий ґрунт,
на добру землю. На погану він ніколи не дасть. А добрим ґрунтом для Божих чудес, для слави Божої, для зцілення людей, для звільнення людей є саме правильно збудовані стосунки між людьми. І це велике мистецтво. Це велике мистецтво прощати, приймати прощення. Про це мало хто говорить. Всі кажуть, що треба прощати, тому що це біда тому, хто не простив в першу чергу. Мало хто каже про те, що треба вміти приймати прощення, справді простити, а не тільки потішитись з того, що перед тобою вибачились, і не відпустити це. Як важливо, щоб ми мали терпіння і смирення один до одного, щоб ми були толерантними, щоб ми вміщали один одного. Так важко вмістити. Той брат такий, в тої сестри така натура, той сказав щось не так, той не так глянув. І я собі хожу і сам на своїй хвилі ігнорую когось, чи там зверхню дивлюсь на когось, чи просто обходжу боком. А може я просто жорстокий, огризаюся до всіх, і я егоїст сам із собою, і як я вважаю своїм Богом. Це неправильно. Бог теж цурається таких людей. Подивіться, велике свідоцтво, яке я знайшов в Слові Божому, в історії Першої Церкви. Для апостолів Першої Церкви зробити чудо – це було банальною справою. Навіть від тіні їхньої зцілялись. Якщо потрібно було кривого на ноги підняти, то не задумуючись, не молячись довго, не запитуючи в Бога, даси Боже чи не даси це зцілення, вони просто кажуть тому кривому чоловікові, що сидів при воротах, при брамі, що маємо, те даємо, вставай і ходи. Чоловік став і пішов. Зробити чудо силою Божою для Божих людей Першої Церкви було дуже просто і доступно. Сьогодні це не так. Ми віримо в це, ми бачимо багато чудес в наших церквах, на євангелізаціях, на різних крусейдах і так далі. Але часом їх нема. І люди кажуть, чому їх не було. Є великий секрет, про який я проповідую вам сьогодні. Потрібно правильно побудувати свої взаємини. Дуже багато людей приходять в церкву, знаходять Ісуса, і потім в тій церкві нема ні любові, ні сімейственності, ні правильної побудови смирення, ні субординації, ні покори, ні служіння один одному, ні жертвенності. Абсолютно. Всі сам по собі прийдуть в холодну церкву, посидять з холодними серцями і розійшлись. І вони чекають якихось чудес чи знамень. Їх не буде. І коли стала перша церква називатись «Я Кифів, я Аполосів, а я Христів, а я Павлів», чудеса зупинилися. Чудеса й знамення зупинились тоді, коли вони почали ділитись, коли почали амбіції виростати вище нашого спільного, що нас об'єднує. А це Ісус Христос, а це Його жертва, а це Його любов до нас, а це Його план до нас. Це вище моїх амбіцій чи твоїх. Це вище того, що треба часом проковтнути, а не вип'ячувати і ділитись, і сваритись, і розділятися, і обходити боком один одного, і бути у якомусь гніві чи в опозиції до когось. Ісус Христос хотів бачити нас разом. І як тільки йдуть якісь порухи, хоч маленькі, між братами і сестрами, назустріч один одному, для об'єднання, для братання, для єдності, Бог одразу звертає увагу. І скажу вам секрет. Якщо ви почнете працювати в цій нелегкій царині, це непросто. Це треба багато чого обрізати в собі, багато чого стерпіти треба, але це варто того, бо як ви почнете тільки рухатись в цьому напрямку, чудеса стануть траплятись як супутні речі в вашому житті, і ви раптом почнете їх спостерігати. О, дивись там, щось було хворе, вже здорове. І не молився довго, і не постився, і не випрошував у Бога, все якось саме собою сталося. Це тільки тому, що ти почав робити те, на що є воля Божа. Ти почав шукати єдності з оточуючими дітьми Божими, яких спільний тато один на небі, і в якого ми всі рідні, брати і сестри. Коли ти почав бачити в навколишніх людях брата чи сестру, коли ти почав рухатись до єдності, от тут
І Бог починає втручатись, Він починає благословляти, Він починає наповняти тебе своїм чудом, своєю силою, своїми забезпеченнями, своїми великими знаменнями, і ти бачиш щодня руку Божу, і ти дивуєшся. Господи, та я ніби й не просив цього, та я ніби й не так вже вірив, що це прийде. А ти мені це даєш. О, дякую тобі. І Бог радіє від того, що ти нарешті зрозумів, що моя була воля, щоб ти був смиренним і інтегрованим до тіла Христового, щоб ти любив навколишніх, любив моїх дітей, яких я полюбив ще більше, ніж ти, бо я віддав свого сина, думає Господь, за них, за кожного з них, а ти цураєшся їх, а ти зверхньо себе ведеш до них. Мій син за них постраждав, і вони мені любі всі, а тобі не любі. І коли в тебе стає з любов'ю твого Отця, божественною любов'ю, серце до оточуючих, тоді Бог починає особливо піклуватись тобою. Хай стане так в твоєму житті. Я вірю, що ця проповідь, вона торкнеться тебе. І ти переглянеш свої стосунки до брата чи сестри, з якими, ну, не все так лад, м'яко кажучи. Я вірю, що ти почнеш задумуватись над тим, що мої взаємини з людьми – це показник, це лакомусний папірець для Божих благословінь, для самого мене, в моє життя, для Божої присутності в мені. Бог не прийде в серце людини-егоїста, яка не бачить оточуючих, яка знущається з когось, яка гордує кимось. Бог не прийде в таке серце. І скільки ти не кричи і не проси Його, скільки не досягай, не досягнеш, якщо ти будеш мати Його любов, Його бачення людей, Його турботу, піклування, Його смирення, Його терпіння, Його вміщення людей, які має Він, Небесний Батько, які мав Ісус, які має Дух Святий, тоді ти будеш приятелем Богові, тоді ти станеш другом Богові, і тоді Його сила примножиться в твоєму житті. Благословляю тебе в ім'я Ісуса Христа саме на такий характер, на таку життєву позицію, на таку славу Божу і благодать для тебе в ім'я Ісуса. Амінь.